Але це камера погано ловиться. Ну поверніться, буде вас видно чи ні? Напевно. Ні, ну фон. Ні, серйозно погано. Що? Ну вона ж ти десь не видно. Все, то треба на природу десь іти, от зараз, щоправда, ти... вже ночі. Ну, пане. Розвішували по цьому побез. Хто? Ну я ж посилася. Вона ж вже їздить. По всій Україні. Ну що по всій Україні? Гоща там, Демидов. Ну це не Україна, Гоща, Демидов. Область. Ну поп, тижня. Штат Каліфорнія, Колорадо. Ти кажи, тато, дай на інтерв'ю. Інтерв'ю в який? Таку повернися в камеру, таку дай інтерв'ю. Даю інтерв'ю в камеру. Що ти сину бажаєш? Скажи, ну туди, там воно запише на мікрофон. Все запише, ти що говорить? Але мігає, батарейка твоя закінчується. Так що... І так в темноті погано знімає, а то взагалі заглохшує. Ну, толпочка. О, тепер видно, що працює? По телевізору мене питає. О, кстати, запиши по ТВ рівні. Покажи. Ой, ти так не шути, па. А чого? Покажи завтра. Скажеш, поїхав бандит один. Покажеш і це. В титрах розискується. А ти завтра можеш дивитися це по інтеру з 5 до 6. Знаю, ми сьогодні, я ж там ждав, нічого не бачив. Я завтра до нього, напевно, зійду на роботу. Тобто, якщо пост не можна. То що? Ну, знаєш, все. Пішли в кімнату, включи світло і там. Валентина Трофімовна. Трофімовна. Так, скаже. О, ой, хочу. Скажемо, скільки годин ми їдемо, скільки часу є в нас на вільному. І я приїду. Хоч прийду. Ти скоро їдеш? Так. Назад? Ну. В суботу. А приїдеш? Не знаєш ти? Ні, ну... Я буду... Три місяці десь, так? Ну да, буду старатися, щоб це все... Документально підтверджую. Ага. Щоб все вжати сроки зробити. Машину продати потрібно. Ну це в останню чергу я продам машину. Я думаю, що навіть машиною приїду раніше сюди, додому. Тому що потрібно багато чого провести мені звідти сюди. Станки, наждаки. Тому треба. Станки. Трактора треба. Хоч, але що ти зробиш, що хоч. Треба привезти багато чого. Ну не багато, але все рівно потрібно. А де ти там живеш? Ну мені ж далеко. Типа від колхозу? Да. Будинок. Ну не будинок там такий. Хата на дві сім'ї. В одній половині я, в другій половині там не знаю, яким шкодить. Це государственне. Та ще я займаюся, не хочу. Боїться. А ви собі я не поняла, це що, це машина привезена, багажник ще? Ні. Так. На багажнику. Привезли. Поставила це мені. Бачиш, ти любіться, дивися. Я повинен тобі сказати одне, що та камера, наскільки я розумію, набагато краще цієї камери. Так, да. Ну ти сказав, це ж 87 рік. А, ну понятно, до тебе ще різкость не така. Вийшов покурити і улетів, поняла? Все поняла? А тим, що ми на роботі пользуємося, вони ще хуже за цю. Уявляєш? Вони ще менше світла вводять. Мама. О, десь сюди. Ну то якщо тато буде ще завтра, то десь піти просто на природі познімався. Завтра кіно день, до речі, четвер. Приїду, напевно, ще сюди. Ну не знаю, я не можу сказати, що там.
Може, не знаю, просто не знаю. Зараз все рік працює телефон, якщо я перезвоню. Сьогодні у мене день народження. А завтра не вийшло. І впервые за 20 років я не одна. Слышу, може, завтра ще малечко щось стане. Буде скоро. Всі, з ким познайомитися. Ти ж можеш, не зможеш. Все роботи, ти можеш приїхати сьогодні. Сходом. Сходом. Як хочеш. Хочеш тихішим взагалі зупинити? Хочеш тихіше? Покажи, що ти там вже засняв, що вже вийшло на цьому, який мордик ти цього ще вирізував. Потім покаже. Це не так швидко робить. Бачиш, тут на відіку є функція звук відключати. Хай буде. Кадри історії. Кадри історії, що ти говориш? Ну, просто нічені закінчили. Ну, добре. Просто сіне. Як там? Оператор. Оператор, так, оператор. То я думаю, як це назвати оператор. І жінчин, ти зараз ще покажи, що вийшло. А то піду і не буду знати, що ти засняв. Що таке, спать легко? О, вчора і позавчора. Сидорі важко було. Ба-ба. Друга, як дрон, що перший раз. Так, пішли, подивись. Пішли. Пішли. Улибайся сюди і підемо. Хі-хі-хі. Ну тут далеко, не видно. Подожди. Хі-хі-хі-хі-хі. Та пішли. Просто я повинна більше піти такого... Ти що, я просто... Мужчина не хоче випити, я просто те, що ви собі сиділи, то ви не бачите, що я пив не повний. Він просто не хоче... 5 чи 6 повних випив, я то ви не бачили. Я просто влюблена, дивиться, як ваші голові. Він не хоче пити за ці повності. Я вас хочу ще бачити. Оце последній, твого последній. Я більше наливати не буду, я здаюся. Щоб мені ослепло. Не ослепло, як мені, ні, то і тобі. Ні, я хочу вас бачити ще й далі. Дивіться, коли ти їх насчитав стільки? Боже, три всього. А це за любов, давай. Це третє за любов. Ви ж на запасі, а там... Слухай, ще на третє за любов. А ще скільки ми будемо пити? Вчора вона не відбувала, а сьогодні я їй повинен. Правильно. Якщо два дні жінка розіграє, вона вже зла буде. І не зовні їсти не дасть. На третій день на колінку буде стоять. День все вона потерпить. Два дні це не відбувати. І закриє посадочку полосу. Так. Тому ми будемо в досить пробачити. Літня, значить, завтра ми в досить пробачити. Так. Завтра надійка, можна. Буде розмовляти. Білія, посни день. Ото завтра і будете справляти свої руки. Завтра не є. А завтра
Нічого ніколи не вчиш. Людина від себе, від себе. Від судьби. Ні. Писалося, просто продивимося. Не потрібно, сину. Та ні. Ти ще не вкрутила, а тепер перекрути. Що вам перекручувати? Вона стала викручена. Дали мені, пожалуйста. Говорите, хлопці, ми без тебе і кроку не зробимо. Добре? Невже це справді тут? Заспокойтеся. Ви випили, що не будете. До цього любите співати? А тепер? Це я скажу. Якщо співати, то мені такі всі пісні переспівав би, всі українські, всі російські. Їм коли-небудь часу не хватило. Бог милував, дає його добре сьогодні. Привіт, як справи? Я бачу, ти знайомий з моїм напарником. Я з тобою з'їжджав. Я хочу приготувати йому ганок за своїм рецептом. Добре? Ти пускаєш мене на свою кухню. Бо чоловік. Хіба у мене є вибір? Три дня. Виходить, не я. Нам підвочі. Ти не чув? Будемо дивитися, що нам приніс Санта-Клаус. Знімаю. Лежала, так? Молодець. Так, нам приніс Санта-Клаус гарну відкритку. Слава, слухай. Дорогий тат, вітаю тебе з Новим роком, бажаю тобі успіхів у усьому, славі 31.12.95. Оце молодець, де мені цей Санта-Клаус знайшов? Я не знаю. Не знаю. Ой, яку класну шоколадку мені приніс Санта-Клаус, я її з'їм обов'язково. Так. Та ти що? Ти поняв, Санта-Клаус, молодець? І допаде, щоб не з'їли татари. Дивися, другу рубашку. Все, я теж дружу тебе, що ти дружу з Санта-Клаусом. Слава, ми вдвох дружимо. Все. Він молодець у нас. Нас не обідав. Все, забрав моє. Їхали. Ой, довго. Виключай, так, чорт на тобі. Ну, як же ж. Встреча. Зараз розділася. Її не розділася. Зовсім не розділася. О, друге діло зовсім.
Друге діло? Звісно. А може, давай. Третє діло. Подивіться, на який він зарос. Ще три дні не брився. Чотири. Три. Чотири. Так. Що, там щось в машині тебе ще? Та я ще схожу другий раз. То я вибираю тобі помогу. Не надо. Знаєш, що, поп, я вже навчився відеокамері робити, не догадайся ніколи в житті. Що? Ставить дату народження. Хоче. Ходить тут, знімай мене, юки, поп, я не хочу. Я не по тогі ні. Ляп-ляп, я не заляпав. Ну що таке нашого? Лучше взагалі вже не кровать, правда? Хто дістріє, ой, тільки потить. Ей, все сів в акумулятор. Все, тоді пішли до хати. А ти вам знімаєш? Не вона? Тепер думай, тепер думай. От туди, туди, так. Десь я положив, Юр, лежав. І тарелку поближе. Да, да. Це ще 33 діла. Замурська ікра. Галам-балам. Як вона? Пальчикова. Це, ну... Ну, те, що моє. Ніколаєві її визначно. Кабачкова. Пальчикова. Угу. Кстати, отлична ця ікра. Як вона називала? Да, кабачкова ікра. Кабачкова ікра. От її ще знімаю, а ти ще не знімала? Почему нет? Есть? Есть, ну... Не бачиш. Ну я був, я теж як зайду, візьмеш за листик, кабачкова ікра з боку ложечка. Ну сосиски ми не брали. Не було, за що, да? Розкош велика. Ні, ми їх просто, ми вегетаріани. Бре називали. Ходили в общество защиты памятников и птичок. Нельзя было ходить. Сдавали по 2 копейки каждый месяц. Не, интересно было. Мастер пришел, говорит, дайте по 2 копейки на комсомольские взносы. Я говорю, откуда взять такие бешеные деньги? На трамвае ездим пешком. Зато мы непогано жили, как... Переводи приходять на чашу. Я тобі дуже часто слави переводи. Ящиком сонце в бокалі. Купечество гуляє 2-3 дня. Валерка писав письма, не на українському писав. Знаєш, як писав? Так. Вийшли цало, здравствуйте, мама. Серйозно? Це просто я теж. Анекдот. А ми писали. Ну, мама, наверное, тобі висилала. Не, наверное, висилала. Пришліть нам іголок і нашпігуйте їх в сало, щоб вони не поржавіли. Постоянно висилати. Переводи кожен. Люда, що ти не виводиш опять? Як вінником. Ну, потихоньку. Так і буде утилізуватися. Ти ще візьми так боком. Ось так ось. Переверни її зараз. Ти візьми, ну, знову такого. Нарний. Зараз.
Вот так. Потім будеться тебе сказати, набрався так, що вже лежить на столі. Я ні з кружки не виливається. Ну, так як було тут листя тут. Тему, ладно, ладно. А де такий вид? Ну, осінь. Осінь. Так, Ірина тоді до кухні, туди. Зачем? Я сам осінь. Ну, з сторони. А де небо? Ось кухні туди-сюди. Що? Дві, ти з кухні, просто туди, бесідки. Я заторможу. Ну, зачем? Ні, там не сильно, тобі цілий день, як на каторзі, от будь, то... Так вона хоч ведра не таскає. Не таскаю, так тоже. За не одна проверка, а за другую. Давай поменяемся, я буду сидеть. А кто вас проверяет? Налогова, полиция была, сегодня базарная пришла. Там. Классика, по-моему, 11. А эти, там 8. Ну да, в принципе. Ну да. Значит, там меньше. Меньше, наверное. Что там моторяга капитана стоит. Ну, так ясно. Через час выезжаем. Подбачу. Да? Сейчас поедем. Ночью. Я хочу. Сейчас, я утром не клаю, хочу. Ты сейчас заблудишься. Ну конечно. Где беда? Не может. Что блудить? Смотри, запомнишь? Дай листик бумаги. Да зачем мне такой шанс? Да я тебе нарисую здесь, по Крыму, как выехать. Ты сейчас попрешь на Симферополь, ты опять мотанешь лихний Симферополь. Зачем, Юр, зачем на Симферополь? Я сейчас выскакиваю в это... Питили все тоже. Почему ты выводил? Он с нами познакомился, по чуть-чуть. Ну да, он с кем вот нормально? Я иду, он нормально. Димку он не трогал, Димка ходил, Димка бежит, он под машиной не жил. Да. Его не видно, он так и скажет. А потом выскакивает, как ряпнет, там один... Мужик, у них склад был как раз наш гараж, и их не склад. Я схожу на склад, там что-то возьму. Ну, он мимо проходил, как я тряпнул. Короче, не регулирует ничего, как ломанул в бугор. Бежит, говорит, я застрелю вашу собаку. Сын отчим говорит, да что теперь, может, поедешь, уже все прошло. Я деньги трубал, наверное, все. Так они потом вот так машины стоят наши, потом под какой-нибудь машиной лежит. Так они заходят, и вот так вот склад, тут вот, ну, буквально 100 метров. Нет, вот возьмет же, пошел вот так вот, вот так вот, метров 700 делает круги, нарезает, так, чтобы не было этой собаки. Сейчас отлично было. А его тоже отдали, он в лесном. Да. Так вылечил, будет теперь. Вылечил, да, все. Треба осінь приїхати купати вас тут через час. Ходить, бродить парень, тільки почему то он один. Он один, парень без гитары, никому не нужен. Парень без гитары, грустный паренек. Ходит он по лужам, никому не нужен. Парень без гитары, очень одинок, он одинок. Идем по выходу. Положи. А? Сюда. Вы на пьяне. Так? Зараз буде дві палки. Даєш одну, буде дві. Не поламають вони. Сергій! Ти ж сказав положити, батько дав тільки, щоб його щоб дід отвалив. Ваня 20 кг, то він лошину не зламає. Не, то крепка лозина. Цички на углі, да, оце зараз будуть? 25, то що ж таки ще далеко? Ну чого далеко, вже скоро. Але мало, вроді би так багато було, а вогнів дуже мало. Ну то треба ще ж накидати цих дров, а ще горить за... можна. Прощати, ми на шашлик більше беремо, Ваня. Лєр, то ж м'яса дуже багато, давай може ще підкидаємо цих дров. Не зламай. Звідти я не вмішуюсь, шашлики то мужська справа. Це таке дерево, що... Я, наприклад, вже на... А, той, що старий такий. Сережа, положи, Сережа.
Тобто козацький хоче дядько. Дай Сережа. В нього дудки що пропали, він в банки, він хоч вони жили біля нього. Дай-ка він положить у машину. Руслан, ці углоєди, Ігор цей, то вони вовка з'їдять. Ще можна знімати, мам, 3 хвилини. Застегнеш, блин, что ты ходишь? Губы. Не на цей. Не на цей. Тату за все побачит. Скажи, Ваня, нема чого заглядывать? Скажи, цей. Миша, а что ж, кому москвича? А вони, каже, не хотіли москвича. Немця погнали. Конечно, то до нового блядь. Что? Ну я сижу. На таможні, везли машину з Росії, на таможні забрали. Кого? Машину забрали на таможні. Гнав? Дві взяв. А звідки гнав? Татарі. Алло, це Татарі переганявся на машину. Алло, ого, який ти. Добрий вечір, дорогі друзі, господа. Добрий вечір. Спасибо. Большое спасибо за то, что вы пришли сегодня послушать меня. Ну, коли ми будемо балакати, коли ми бачимо цього не будемо, то ніби заснімати. Конечно, за мене коли. А покажи, що в тебе. Де ти мені просто? Там. Спасибо. А де ти мені? Дам тобі понюху. Вот возьми налево. Вон туда. Красиво. Стена. Красиво. Хочу передать привет всем родным и близким. Отому. Валерий, еще не приехал. Да. Кошемцю. Кошемцю, отому привет передать. Знаешь ты такого, чи ні? Знаешь? Скажешь, я готовый задницу. Вот все, бачишь? Оце ще тобі. Раз. Оце тобі. Це тобі, Валяра. Це тобі, Валяра. Як будеш дивитися, то побачиш. Якщо покажуть. Покажуть. Ти, Валерик, подивись. Давай, Юля. А мені обіцяв Валерик, що привезе всіх в цьому році. Привіз, мусила знов їхати. Кажи, прямо в очі. Прямо в очі. Дивися. Прямо в пику, дивись. Кажу, прямо в пику. Юля, поїдеш ще. Обіцяв приїхати до Сильвія Места. Велику кулька. А я приїхала вже другий раз. І тебе нема. Ей, тебе нема. Нема. На, мені треба трасти. Запечатлять тебе. Вижить 300 літр. Круг. Давай ось молоко дай, не буде тебе ніхто так мучити. Чула? Я є вроді цього. Трррр. Стій. Куди ти зараз? Вона на це з мікрофоном, де? Вона ще нас записує, що болтає. Да, записує? Да, от мікрофон, видиш? Сіточка. Так она когда это самое, ну... Когда выключится... Он заходит, час он нырнет. Да, это точно. Во, катамаран. Ма, дай мне посмотреть. После Сережки я...
Где? После Сережи. Да хатрики уберите, катамаран! Катамаран машет, да? Кто это соль? Димка, отойди! А я все дружно скажем ха-ха-ха. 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 Говори. Говори. А я нажимаю все время. Вот так. Держи, выключай, выплыл. Вот сюда. Thank you.
Вот здесь хорошо. Вот здесь. Дела. Ныряй под воду, ёпка. Не запускайся. Ныряй. Вот.